Директора геть у селі Верхня Яблунька, що у Самбірському районі на Львівщині, уже третій тиждень поспіль батьки не пускають дітей до школи. Усе через багаторічний конфлікт із керівником місцевого освітнього закладу Іваном Січаком. Нагадаю, що 2022 року його зі скандалом звільнили через нібито систематичний булінг учнів. Але він оскаржив це рішення в суді та поновився на посаді. Зауважу, що реальними підставами звільнення батьки тоді називали не готовність закладу до освітнього процесу та, ймовірно, проросійські погляди директора. Конфлікт загострився, коли 2024 року Верховний суд остаточно поновив Січака на посаді. Більше про ситуацію знає Марина Венцурик. Спустілі приміщення, безлюдні коридори та замкнені на ключ навчальні класи. Так нині виглядає школа у Верхній Яблунці, де мали би здобувати освіту майже 300 дітей. Ми дітей не пустимо до школи до тих пір, поки не буде звільнений з посади директора школи Січак Іван Миколайович та його родина. Директора геть і його родин! Директора геть! Щоранку жителі Буринської громади приходять до школи, аби висловити своє невдоволення поновленням Івана Січака на посаді директора. То його хобі – принижувати. Він принижував все і буде принижувати. Обзиває дітей, що такий, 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 та все, отак принижує, може і бити. За рішенням суду всі ситуації, які проходили в даній школі, були скасовані за строком давності. Але я вважаю, який може бути строк давності у побитті дітей. Ми вчилися, наприклад, там дочка підходила до дошки, коли він кликав. І щось вона там не знала, бо і до дошки вдарив, дочка відбилася, пішла, сіла за партою, і на тому все. Це його рідна донька? Його рідна донька. А ви вчилися з нею в одному класі? В одному класі. Так само вчилися з його дочкою в класі. Він ображав всіх. Ну, то не було тільки, щоб ображав свою дочку. Він ображав всіх, бив лише її. Я не можу допустити, щоб просто він мою дитину вже до того довести, щоб він мою дитину ображав. Нагадаю, що торік батьки виганяли Івана Січака зі школи силою. Якщо воно, ще раз повторюю, скакало по партах, він недостойний бути директором. Все, як він цих достойний, недостойний він бути директором, він знищить наші діти. Він був поновлений 19 березня цього року і не з'являвся. Без жодних поважних причин. Де наш директор? Чому він не спілкується? Де його комунікаційне спілкування? По телефону? Чи якась дискусія проведена? Нічого. Серце кров'ю обливається. Кілька разів бачили, то він постояв тут біля каплечки і все. І більше нічого не підійшов, не сказав нічого нам. Взагалі не поспілкувався з нами. Оскільки освітній процес на паузі, заручниками ситуації є й учителі. Спершу вони зберігали нейтралітет, але згодом вирішили, що єдиний спосіб відновити навчання – звільнити директора школи. І тепер ви нам поясніть, як нам тепер працювати, як весь вчительський колектив підписався про зняття директора. Як його відновлять до школи, як нам працювати? Це буде як конфлікт інтересів. Колектив підписався. Там свої родичі, що тут працюють, що не підписали. Зауважу, що за словами батьків, у Верхньояблунській школі працевлаштовані 5 родичів Івана Січака. Жінка його працює лаборантом, сестра працює вчителем, дочка одна вчителем, а інша дочка працює в садочку і зять працює в бібліотеці. На дзвінки журналістів Іван Січак не відповідав. Коли ми приїхали до його помешкання, то там теж ні живої душі. Побачили ми лише випраний одяг та красномовні зображення. Нам вдалося поспілкуватися з його рідною сестрою Катериною Данило. Вона є учителькою початкових класів в цій школі. Та ви ніколи не думали навіть просто зателефонувати братові, спитати, де він, чому він не приходить, не організує навчальний процес? Я то ніколи не телефонувала і я це не говорила.
тому що це його питання, а це моє питання. До слова, питань чимало і до самої Катерини. Батьки кажуть, що їх ошукали. Змушували поставити підписи, які згодом, на їхню думку, можуть використати проти них. Ми самі записували прізвище і ім'я по батькові і свій підпис на порожньому листку. Вони вже є використані. То що вони не можуть бути ніде використані, бо вони нікому не потрібні. Ну на які, ну чию користь вони можуть пройти? Для чого їх було брати? Просто що ви присутні. Катерина Миколаївна, ви знаєте, що моя ще ставила до вас нормально. Ну як мені дитина повіла, що ви дитину називали, то він вчора мені повірив. Паскуду, і ти не будеш переведений в п'ятий клас. Я не могла ніколи його називати дебілом. Це взагалі така мила дитинка. Ніколи, повірте. Чи говорили ви батькам те, що або ж дітям про те, що вони можуть бути не переведені до іншого класу? Ні, я говорила, ні. Та питайся дітей, питайся дітей. У Міністерстві освіти та науки наголошують, що згідно з чинним законодавством звільнити Івана Січака з посади може лише засновник школи, тобто Боринська територіальна громада. Тож, ідемо туди за роз'ясненнями. Кабінет очільника громади Михайла Шкітака в робочий час зачинений. Де він, ніхто не знає. Після тривалого очікування розуміємо, що він таки не прийде. Зрештою, ми сконтактували з начальницею відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Оксаною Манюх телефоном. Дану проблему ми знаємо, питання вивчаємо, і це все буде вирішено в рамках законодавства. Але це питання вже 3 тижні зависло у повітрі. Чому так? Ми знаємо. Я в Верхній Яблунці була 10 днів присутня. Ну, роботу ми свою виконуємо в рамках закону. Дякую вам, до побачення. У департаменті освіти та науки Львівської ОВА зауважили, що мають повноваження лише давати рекомендації відділу освіти громади. Що й робили. Рекомендували звільнити Івана Січака. Але не через булінг, а через погано організований освітній процес. Ми звертаємося до Міністерства освіти і особливо до Комітету з питань освіти, не тільки описувати цю ситуацію і писати нам запити щодо цієї ситуації, а внести зміни до чинного законодавства так, щоб батьки мали можливість впливати як сторона освітнього процесу на призначення директора школи і на звільнення директора школи. Діти повинні здобувати освіту, бо то є наше майбутнє, нам треба державу піднімати. А так як діти не навчаються, то я не знаю, яку вони освіту отримають. І через одного директора діти не будуть ходити до тих пір, поки він тут буде працювати. Якщо його вже навіть звільнять, і ми будемо стояти ще, щоб поки його родина не буде так разом з ним. Звертаємося до міністра освіти, до Генеральної прокуратури України, до президента України Володимира Зеленського, щоб звільнили з посади Січака Івана Миколайовича, з посади директора школи та всю його родину. Директора геть! Директора геть! Директора геть! Директора геть! Директора геть! Марина Мацурик, Павло Замрій. Програма «Очі».